Доброго вечора, дорогі друзі, шановні гості, всі ті, хто в цей прекрасний весняний період зими зібрався в цій теплій книгарні є, адже ми сьогодні, запам'ятайте цей день, тому що ми сьогодні стартуємо і офіційно відкриваємо мистецький фестиваль «Є 2016» «Ваші області». Власне, сьогодні ми вам подамо певну інформацію, вже до нас, як до співорганізаторів, довгий час зверталися люди, тобто казали, коли ж буде її. Тобто люди привикли до того, що фестиваль вже в цих числах мусив би початися. І сьогодні ми зробимо, будемо намагатися відповісти на ваші запитання. Сьогодні на зустрічі присутні організатори фестивалю «Є» Степан Грішківський, Василь Томчиш, Олексій Білок, Соломія Бойко і Юрко Матвійчук, тобто я. І сьогодні ми, власне, будемо намагатися певну інформацію вам надати. Я передаю слово голові громадської організації «Мистецький фестиваль є» Василю Томчишину, який, власне, розкаже про значимість фестивалю, історію та ще інші прекрасні миті, які він побачив за 3 роки. Дякую, Юрку. Дякую, друзі, що прийшли підтримати нас, підтримати «Мистецький фестиваль є». Хочу вам нагадати, що «Мистецький фестиваль є» проводиться в місті Тернополі вже традиційно і проводиться він вже вчетверте. Цього року він пройде в травні, це буде перший тиждень після Великодніх свят, це 6, 7 та 8 травня. І хочу вам сказати, що мистецький фестиваль є як і для організаторів, так і для Тернополя, так і для відвідувачів, і, звісно, для учасників фестивалю вже став не просто мистецьким заходом, який просто відбувається в Тернополі. 50%, судячи з минулорічних фестивалів, 50% відвідувачів – це відвідувачі з інших міст, яким ми показуємо, наскільки красивим, чудовим і прекрасним, і файним є місто Тернопіль. Фестиваль «Є» розпочався у 2013 році. Тоді кількість наших відвідувачів становила близько 150 осіб, які прийшли подивитися, що ж таке фестиваль сучасної української літератури та музики. В ньому взяло участь 63 учасники. І з них це було 20 учасників з інших міст. Ми витратили на цей фестиваль всього-навсього 11 тисяч, але тоді ми не думали, що ми зробимо з цього фестивалю такий хороший, чудовий продукт, від якого будуть отримувати задоволення багато поціновувачів сучасного українського мистецтва. Другий фестиваль «Є» прийшов вже в березні 2014 року, і відвідувачів там вже було близько 400. Учасників з інших міст тоді було 83, а самих учасників було близько 120. Тоді взяли участь у нас такі відомі метри української літератури, музики та живопису, як Юрій Андрухович, Андрій Любка, Тарас Прохасько, Олександр Ірванець, гурт «Один в каноє», Олександр Ройсбурт, відомий художник, Ірина Карпа, Іван Байдак та багато інших чудових тернопільських та українських митців. Минулого року, у 2015 році, мистецький фестиваль проходив у квітні. На нього ми вже витратили набагато більше ресурсів і до нього долучилися набагато більше чудових людей, яким небайдужий розвиток української культури та мистецтва. В ньому взяли участь відомі білоруські письменники, в ньому взяли участь відомі польські митці, в ньому взяли більше художників, більше музикантів. Він проходив, цей фестиваль проходив в Українському домі «Перемога», де зібралося понад 800 поціновувачів мистецтва, де зібралося понад 130 учасників, письменників, музикантів, художників та фотографів, які презентували своє мистецтво. Тож цього року наступний фестиваль, вже четвертий, і ми його можемо з гордістю називати міжнародним. Чому міжнародним? Про це розкаже Юрій Матвійчук, це вже, напевно, по складу учасників. Він відбудеться 6, 7, 8 травня, ще раз повторюся, це буде п'ятниця, субота, неділя. Ми будемо раді бачити усіх вас, як учасників, так і відвідувачів, так і волонтерів, для того, аби розвивати цей фестиваль в місті Тернополі. Що ж до місць, де буде проходити фестиваль, можу сказати, що це буде денна програма, вечірня програма та нічна програма. Денна програма – це буде як книгарня «Є», так і кафе «Бункер Муз», кафе «Коза». Це буде
Національна приміщення Національної спілки письменників України. А також хочу сказати, що відкриття і основна програма фестивалю буде відбуватися в драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Нічна програма, де ви зможете переглянути чудові художні документальні фільми, подивитися відеопоезію, відвідати нічну програму в режимі нон-стоп. Це буде український гімн «Перемога». Я, напевно, закінчу і передам слово Юрію, нехай він далі продовжує. Ну, я, власне, буду знову передавати слово, тому що я орієнтовно пам'ятаю, хто за ким і що має говорити. Так? Перепрошую за відступ від офіціозу. Василю, будь ласка, скрути звук того, що ми говоримо, а там грає музика. Я дуже люблю гурт «Так Так», але... Я з Молоджинському скажу. Так, добре, так. Він не їхав на їх. Ми, можливо, там з ним потім сконтактуємо і перепросимо, що... Так. Отож, власне, ми цього року хочемо бути ще ближчими до наших відвідувачів, до письменників, до художників, до музикантів, фотографів. І ми хочемо, тобто, краще комунікувати, і, власне, все робимо для того, щоб налагодити нашу співпрацю. І я тут хочу зараз передати слово Ігорю Білику, який розповість про тенденції і те, чим ми хочемо стати кращими для вас. Тому, Ігорку, тобі слово. Шановні друзі, от основне питання, яке проходило для всіх, а коли ви починаєте підготовку? Насправді підготовку ми вже почали близько 3-4 місяців тому. Вже, як було зазначено, можемо сказати про перші списки учасників, які будуть на фестивалі. Але також для зручності ми запустили чудовий сервіс, це наш офіційний веб-сайт. Друзі, він знаходиться за адресою festival.e.com.ua. Він вже працює, офіційно опублікований. І, власне, основний момент, який є на сайті, зараз там розміщена інформація про сайт, попередні учасники. Є можливість зв'язатися з організаторами, ми слідкуємо за цим, оперативно відповідаємо на всі повідомлення, які приходять там. Але основне питання, яке завжди всіх турбувало, було це як замовити квиток. Ось і можемо тепер вже анонсувати і повідомити, що з 8 лютого на сайті офіційно запускається продажа квитків на сайт мистецького фестивалю «Ї». Тому, друзі, запрошуємо вас. Про те, що можна буде подивитися, зараз мої колеги скажуть, про що можна буде послухати, що можна буде почути, ви зараз почуєте. Тому обов'язково будемо раді вас всіх бачити на нашому фестивалі. Також на сайті буде представлена, ну, в принципі, одна з головних для нас, як організаторів, частина – це брендбук в стилі мистецького фестивалю «Ї», в стилі презентації. Ви також можете переглянути і згадати всі чудові миті, які відбувалися з вами і з нами впродовж попередніх 3 років, так, зробити певні висновки, згадати позитивні і всілякі різноманітні моменти, які з вами сталися впродовж цих фестивалів. Для мене ще як неорганізатора в перші 2 роки вони проходили дуже позитивно і на прекрасному настрої. Так? І, власне, ми зараз почнемо трохи знайомити вас лише з маленькою частиною тих учасників, які до нас приїдуть, тому що ми будемо цей процес розтягувати і підживлювати до вас інтерес до мистецького фестивалю, тобто, ну, бо хочемо робити щодня, як мінімум, для вас сюрпризи стосовно учасників, хто буде відвідувачем фестивалю в ці 3 дні. Спершу хочу передати слово Степану Грішківському, який розповість про музичні гурти, тільки деякі музичні гурти, які приїдуть на фестиваль «Ї», але хочемо просто вам зробити маленьку ремарку, що і наголосити, що ми, як мінімум, будемо тримати планку минулого року, а як максимум зробимо перелік учасників найкращих і з найкращими подіями. Тому, Степан, тобі слово. Що ж, привіт, друзі! Що ж таке фестиваль «Ї» в музиці? Аналізуючи всі фестивалі, які були, починаючи від першого до третього, це дуже великий ріст. Тому що перший фестиваль – це був маленький фестиваль, де музика була лише незначним доповненням. Порівнюючи його з третім фестивалем, це вже якісний, не лише літературний, а й музичний фестиваль, який входить в п'ятірку кращих музичних фестивалів весни. Ось. Основний акцент, як завжди, робиться на акустиці, але цього року обіцяємо вас приємно здивувати. І, мабуть, вже першим таким подарунком це буде представник сучасної класичної музики, це Єгор Грушин. Він вже погодився, він вже приїде.
Тобто це вже є один із учасників. Також будуть представлені тернопільські хлопці, це Шафа Шамана, і очікуйте далі. І, напевно, одним з найбільших подарунків це буде Жадан та Собаки в рамках туру. Вони будуть в Тернополі, вони завітають до нас. З новим альбомом. З новим альбомом, так. Ось. І також буде дуже багато сюрпризів. Будуть легенди української музики, буде багато проєктів, які літературних, тобто це письменники, які пишуть музику на свої ж вірші. Дуже багато акустичних виступів, того приходьте. Ще одна ремарка. Так, музичну програму творять самі учасники. Тобто в наших соціальних мережах є така колоночка «Запропонувати учасника». Ось, і всіх учасників, які ви хочете бачити, ви можете запропонувати там, і ми зробимо все просто, щоб запросити їх на фестиваль. Ну так, безумовно, не тільки йдеться про музичні гурти, а й загалом учасників, митців, яких ви хочете бачити на фестивалі, їх, будь ласка, пропонуйте. Ми будемо намагатися задовольнити всі ваші смаки в мірі можливості, так? Тому що ми маємо якийсь певний каркас уявлень, кого ми хочемо бачити, і опираючись на ваші вподобання минулих років, ми, власне, слідкуємо за тенденціями останніх років, тобто кому що найбільше подобається. Я, напевно, що перейду до літературної частини. Я хочу, ну, як вже наголошував, тільки мінімально сказати про деяких учасників, але зрозуміло, що якщо буде Жадан і Собаки в космосі, значить з новим альбомом, значить і дядя Сережа Жадан також буде читати свої нові вірші на фестивалі «Ї». Це, між іншим, велика особливість, тому що не всі фестивалі, тому що ми їздили до наших дружніх фестивалів, які проводяться в Україні, і не всі, наприклад, пропонують Жадану і Собакам в космосі. Тобто, ну, вони хочуть тільки один гурт, але ми хочемо вже, в принципі, щоб і Сергій Жадан одностайно також виступив на нашій сцені. Окрім того, Степан правильно підмітив, що нашою головною метою на фестивалі є поєднання мистецтва і різних галузей. І ми будемо намагатися поєднувати музику з літературою, з художніми інсталяціями, з фото, тобто робити це, тобто, найбільш композиційно, щоб воно найкраще виглядало. Хочеться сказати, що, ну, безумовно, нашим, можна сказати, таким старожилом фестивалю «Ї» – це один з небагатьох письменників, який приїжджає на кожен фестиваль «Ї» – це Дмитро Лазуткін. І коли, наприклад, мені доводилося бувати на різноманітних, ну, тобто я дружу з багатьма людьми, тобто мені подобається, ну, мої друзі з різних прошарків, можна сказати, і коли, наприклад, якійсь своїй компанії я говорю про те, що, ну, от про літературу, тобто люди загалом не знають про літературу жодного слова, і коли я кажу, ну, ви хоч бокс дивитеся, вони, ну, так, звісно, точками завжди дивимося, кажу, ну, от Дмитро Лазуткін коментує бокс, а, так це ще ж і письменник, тобто, ну, і в людей завжди виникає така реакція. Але Дмитро Лазуткін – це дійсно для нас дуже важливий персонаж, ми його, як організатори, умовно кажучи, любимо платонічною любов'ю, він нас також, тобто, і нам радість його запросити цьогоріч на фестиваль також. Але хочу сказати, що цього року це не буде просто виступ Дмитра, тобто чи пандемії, це очікуйте певне поєднання, я вже натякнув, тобто на якесь співвідношення музики і літератури, тому певний натяк я зробив, а ви ж собі можете домріяти, додумати, як воно і що буде виглядати. Надіюся, що цей сюрприз нам вдасться втілити в життя і він буде функціонувати в вашій свідомості і сприйняттю правильно. Так? Також хочу сказати, що ми будемо робити певний акцент цього року, власне, не тільки на ключового на письменниках, а на цікавих подіях. Тому що в Україні просто маса українських письменників, які прекрасно себе репрезентують, але найкраще їх поєднати в певних подіях. І, наприклад, ми представимо такі події, як, наприклад, поєднання в поетичному марафоні читання двотисячників, читання двотисячідесятників, тобто найкращих поетів цих поколінь, які будуть виступати. Серед тих, кого ще я можу назвати, це, що дали вже згоду, це Богдан Олег Горубчук, Олег Коцарев, Юрій Завадський, Іван Байдак, Роман Штігер і далі, далі, далі. Тобто я тут зроблю певну паузу, в нас є домовленості з багатьма письменниками, але хочу сказати ще одну важливу ремарку в тому, що ми будемо також вже
почали працювати над літературною антологією, яку ви бачите в одному примірнику в цій книгарні є. Літературна антологія набула минулого року дуже великого успіху серед читачів, тому що ми зрозуміли, що цей формат дуже прийнятний для відвідувачів, адже в одному примірнику можна зберегти і зібрати всі підписи від учасників мистецького фестивалю «Ї», чим і займалися наші відвідувачі. І ми, в принципі, також, крім «Вантану таємницю», за колісами також ходили і підписували антологію наших учасників. Тому ми це також колекціонуємо, тому що це для нас дуже важлива, в принципі, подія. Власне, хочу ще тільки додати, що стосовно закордону, у нас будуть розширені цього року країни, тобто учасниці. І також я зараз хочу запросити до слова одного з старожилів також фестивалю «Ї», який вже брав кілька разів участь у фестивалі, Юрка Завадського, який є стрітя там фестивалю. Я, в принципі, він мені обіцяв, що він скаже якісь теплі слова про фестиваль «Ї», а може і не дуже. Тому, Юрко, прошу тебе до слова. Добрий вечір вам. Можна сюди? Мені не дуже коли. Багато вечір. Ну що ж, я маю всякий такий стосунок завжди до цього фестивалю. Я дуже радий, що міська наша влада і ці всі громадські ініціативи підтримують багато в чому і моє бачення порушення певних культурних стереотипів, запровадження чогось свіжого, нового і гарного в нашому місцевому тернопільському культурному просторі. І я щиро надіюся, що цього року вдасться привезти кількох дуже цікавих письменників з-за кордону, з якими ми вже мали нагоду познайомитися на різних фестивалях. Я не знаю, чи розголошувати ці імена якось, так? А? Ні? Поки що ні, так. Я ще теж маю величезну надію, сподіваюся, що і тернопільські молоді митці, які займаються не лише літературою, зможуть дечого дуже цікавого набратися від тих наших гостей, яких ми приїзд, яких ми обговорювали. Тому запрошую, я впевнений, що ви не пошкодуєте ані трохи. Дякую. Що тепер ми будемо раді відповісти на ваші всі запитання. Може, ми щось не договорили? Можна я спитаю? Таке питання, чи можна у форматі фестивалю проводити фотовиставку якогось польського фотографа про схід України? Чи це можливо? І до кого звертатися? У мене подруга з Польщі хоче його привезти. Це було б дуже круто, насправді. Типу, нас цікавлять будь-які пропозиції. Я думаю, що з цими пропозиціями звертатися до Соломії. Соломія тоді нам передасть контакти до відповідної людини, яка займається там чи виставкою, чи відповідним іншим форматом. І ми тоді будемо таким чином працювати. Ще одне зауваження до фотографів, які будуть фотографувати фестиваль, щоб перші 5 хвилин якось вони на сцені. Бо я коли був особисто цього року, то коли вже навіть і Вінморг просила фотографів більше вже не фотографувати, коли вони бігають перед сценою, цілий фестиваль. І шалено дуже неприємно. Так, ми не перше насправді це чуємо, це було так. Дякуємо, до речі, ми будемо старатися, щоб вони не були такими шаленими. Можливо, ще у вас будуть запитання? По вартості квитків. Наразі цін немає ніяких, вартість квитків буде дещо більшою, ніж минулого року, насправді, тому що, аби ви всі розуміли, мистецтво воно також не є дешевим, і для того, аби зробити величезний фестиваль, це орієнтовно потрібно витратити біля 300 тисяч гривень. Типу. І вартість квитків буде зростати поступово, чим ближче до фестивалю, тим вони будуть дорожчими. Коли вже квитки будуть в продажі, ви вже дізнаєтеся, скільки вони вартують, слідкуйте за нашим сайтом, за нашими сторінками соціальних мереж. Але можна придбати і на один день, і на 3 дрази. Чи я? Так як минулого року. Так, можна. Скажіть, будь ласка, минулого року хто вам обійшовся найдорожче серед учасників? Чи планують його запрошувати цього року? Минулого року, мабуть, найдорожчим обійшовся нам гурт «Квінтал».
не лише по вартості того, що він приїжджав як гурт, також він приїжджав як художник, це була транспортація картин, це був окремий захід з ним був. Так, що могли. Їх ще було багато, їх треба було поселити, прокарчувати, заплатити їм за бензин. Тобто це такі технічні моменти, але вони були і мали своє місце, тому людина були найдорожчі, в принципі, так. А так, в принципі, дуже багато учасників, вони просто хотіли виступити, дуже багато. Ну, це левова частка була, і вони приїжджали за дякую. З іншого боку, є якийсь той момент, що зараз ми розширюємо фотографію письменників, які до нас приїжджають. Відповідно, компенсація приїзду вона буде. Ми намагаємося, в принципі, робити так, щоб задовольнити кожного учасника, тому що ми розуміємо, що фестиваль ЇІ – це не одноденка, фестиваль ЇІ – це проект на перспективу, і щорічно ми хочемо тільки його удосконалювати. І зрозуміло, що, власне, ІПЕФ умови ми повинні забезпечувати відповідні для найкращих наших митців України і за кордоном. Я би, напевно, хотів ще додати до того, хто долучився до організації, тому що я так хотів швидко все втиснути в свою промову. До організації заходу долучилося і мистецьке об'єднання «Коза», яке буде приймати учасників в себе і проводити деякі денні заходи. Хотів би також сказати, що долучається громадська організація «Молодіжне об'єднання «Файне місто» своїм якісним складом молодих людей. Долучаються також міська та обласна рада, які допомагають і сприяють максимально, аби всі учасники, відвідувачі відчували себе в нашому Тернополі комфортно.